Добрий день, ми з України. Дивно, але мої відео все ще продовжують дивитися люди, які підтримують російську агресію проти України. Тому одна із цілей цього матеріалу – кінцева денацифікація аудиторії каналу від рашистів. Ну що, РФці, дозігувались? Зараз розкажу вам лайфхак, як із впевненого в собі, гордого за свою країну руського перетворитися на людину, яка починає начебто щось вже підозрювати. Але це не точно. Еще раз, вы стояли в наряде, ну, в патруле. В патруле, да. И ваши просто уехали и вас забыли? Да. А есть слоган вашей армии «Своих не бросаем»? Вот Так они прокомментируйте. так и не бросили же, забыли. Для деяких це навіть буде справжній прорив від першої до п'ятої стадії за 10 хвилин. Так от, ваша економіка загинула. Буквально. Для того, щоб це зрозуміти, навіть не потрібні пусті полиці магазинів, відосики з кілометровою чергою за цукром та інші бонуси повернення в СРСР, які у свою чергу вже проявляються повним ходом. Nope. Вам просто треба зайти в пабліки, наприклад, для інсулінозалежних, тих, хто страждає на епілепсію, людей на діалізі або людей, які потребують елтераксин. Ці препарати буквально продовжують життя людей з уже деякою мірою звичними для нас захворюваннями. Ну, як звичними? Звичними для цивілізованих країн. До 90% сумішей та діючих речовин для всіх ліків, які були доступні в РФ, вироблялися за кордоном. Це і є санкції. Небагато хто встиг накупити ліків про запас. Ланцюги постачання знищені. А використовуючи невеликі лазівки, які зараз залишилися, ліками буде повністю забезпечений, можливо, кожен 10-й. І ці 3 групи – лише верхівка айсберга. Вони вже розуміють, що їм кінець. Вони буквально вимруть найближчим часом. Рашисти своїми діями чи повною бездіяльністю прирекли на смерть десятки тисяч людей, своїх співвітчизників. Хоча, кого я обманюю, їм же чхати на інших. А ось про себе вони завжди пам'ятають, щоб там не було. Тим часом тут відіграє дуже важливу роль те, що будь-яка людина хворіє. Це неминуча реальність, від якої не втекти. Кажете, їм ігри в стімі заблокували, біда та й годі. Ні, про це їм слід хвилюватися в останню чергу. У них, окрім анальгіну, зеленки, йоду та вати, і ще якихось базових ліків нічого не виробляється. А що це означає? Грип – знову смертельне захворювання. Спалахи правця, пневмонії, туберкульозу – все це чекає на них найближчим часом. А може, не виходити з дому? Так черга за хлібом і цукром примусить. Їсти хочуть усі без винятку. Хоча й тут не все так добре. За висновками аналітиків ООН, війна призведе до голоду серед бідних верств населення Африки та Азії, до яких належить більша частина Росії. Більше 70%. Коло замкнулося. І це все завдяки одній фразі «Я вне політики». Жахлива за своєю суттю фраза, масштаб якої я щойно описав. І ось політика не захотіла оминути вас, рашисти. Скільки разів я казав, намагався переконати, просив, подумайте, будьте свідомими. Вони лише ржали з цього поняття. Ну, вже насміялися. Welcome back to the Gulag. Їм нову країну вже насрали. СРСР 2.0 називається. Хай тепер насолоджуються. Такий квест. Яка до біса психологія і психіатрія? Що ви, шанувальники Путіна, хочете тут почути? Відео з назвою «Як впоратися зі стресом через те, що мій пайок в цьому місяці зменшили». Або «Як правильно із психологічної точки зору поклонятися вождю, щоб не репресували». Такого тут не буде. Психіатрія і психологія – це для цивілізованих країн. Це здобутки вільного суспільства. Тож для вас тут корисного нічого вже не буде.
Що особисто мене дивує, так це те, наскільки пригноблені етнічні меншини в Ерефії. За даними розвідки, а конкретніше списків поранених та вбитих окупантів, у найгарячіші точки на смерть у якості м'яса відправляли бурятів, інгушів, дагестанців і так далі. Тобто не росіян, принаймні не генетичних. І в мене виникає одне питання до цих меншин Великоросії. Москва висушує ваші ресурси, забирає гроші, а тепер і ваших же дітей відправляє на забій під акомпанемент ваших радісних криків. Ви вже зовсім там збожеволіли? У вас ніяких питань до вашої ж влади це все не викликає? Раніше мені часто писали, що ось дивись, США криваві гади повбивали індіанців, знищуючи їхню культуру та генофонд. Але це було до домінування доктрини гуманізму у 18 сторіччі. А зараз, нагадую, 21-е. А ви з власної волі себе знищуєте на догоду ботоксному напівлисому карлику. Потураючи людожеру, стаєте такими ж самими по відношенню до свого етносу. Насправді ви поліцаї часів гітлерівської Німеччини. Це найближча аналогія. Ще одна категорія, яка мене до біса дивує. Це люди, які встигли втекти з Росії, а тепер кажуть: «О май гад, Україна тепер буде геополітичним центром славянського міра. Перееду туда, как только спадет весь этот ужас». Хоча, правду кажучи, ви можете спробувати із низкою умов. Вчіть українську і ставайте свідомо політизованими. Тут таких переважна більшість. Ми не розуміємо людей, які не цікавляться політикою свого району, міста, області, країни. Дотримуючись цих двох умов, розуміння мови та політичної ситуації, ви, можливо, так підкреслюю, можливо, зможете інтегруватися у наше суспільство. І це тільки у тому випадку, якщо за вами не будуть помічені гріхи поклоніння хуйлу і його послідовникам. Ми не будемо сприяти росту метастазів руського міра. Якщо хтось почне співати пісеньку про руський мір, будемо бити на звук. І національність неважлива, бо українець не етнос, а передусім стан душі. Не можете в мову та політику, є інші країни. Немає більше доброзичливих гостинних українців. Конкретно для вас немає. Через те, що на вас всіх тавро ганьби, таке саме, як на німцях з 45-го року минулого століття. Думаю, вони в думках зітхнули з полегшенням, що їхня ганьба дещо забувається перед вашою. Хоча багато хто взагалі вимагає, щоб вам заборонили в'їзд років на 20-30 у майбутньому. І їх аргументи більш ніж раціональні та справедливі. Але це не стосується росіян, які давно виїхали та інтегрувалися в інших країнах. Вчили мову, асимілювалися. Ви норм, і ми знаємо, що ви нас підтримували. Але назвати вас росіянами язик не повертається. Тому що в нашій системі координат це слово відтепер тісно асоціюється з аполітичними, егоїстичними, лицемірними, мізерними рабами. І щось в найближчі покоління навряд чи може це змінити. Навіть у Вікі вже є щось схоже на статтю про рашизм на багатьох мовах, окрім російської, звичайно. Відмитися буде надзвичайно важко. А я вже ні до чого не закликаю. Це етап у минулому. РФ-ці просрали момент можливості виходу з мінімальними наслідками, як людськими, так і фінансовими. Цей матеріал просто для того, щоб пояснити, що ж буде відбуватись далі. Рашка програла війну. Залишки військ відступлять з колосальними втратами, залишать Крим і Ордло, далі Придністров'я й Абхазія. Не вистачатиме коштів і ресурсів для їх втримання. Якихось базових речей буде ставати менше і менше. Вони почнуть продавати нафту за гуманітарку, яка буде залишатися в кишенях їх же корумпованих царьків. Чи вони чули колись про ніжки Буша? Вже забули? Скоро згадають. Розпочнуться голодні бунти і спроби від'єднання від Федерації Республік, які цією ж федерацією були репресовані. Штормити буде так, що у них на вулицях будуть перестрілки за машини, паливо і звичайну ж жратву. Так, просто послухайте висловлювання економістів, подивіться в їх
очі, коли вони говорять про найжахливіший економічний спад в історії РФ. У них страх. Вони розуміють, куди вже завело і ще заведе сакраментальне вне політики. До кінця року все провалиться у таку прірву, що африканські країни 90-х будуть здаватися їм раєм і майже економічними гігантами. Народ перейдет на подножный корм и будет, как в 80-е, будет где-то лежать трудовая, будет небольшая какая-то доход, а дальше он будет кормиться чем сможет. Кто-то с огорода, а кто-то там с большой дороги, кто-то будет бомбить, поэтому, ну, такая, с точки зрения какой-то цивилизационной, мы опускаемся на дно цивилизационного колодца. Последнее видео, как я его обозвал. Ну что, при этом, еще раз говорю, в Сомали же тоже живут люди, Африка прекрасно существует, ну существует же. Но слово «прекрасно» я бы не уверен, что применял бы, да. Майкл, здесь же зависит от точки отсчета. Представь, что ты, например, родился в той же Северной Корее, когда у тебя перекрыты все каналы информации, то ведь бенчмарка когда нету, то ты считаешь, что оно все хорошо. Главное уничтожить тех, кто знал старое время. Все дивувався у минулому, що це мені пишуть під матеріалами про армію. «Ой, рептилоид, по тонкому льду ходишь, боязно за тебя». Або «Вот ты зря это говоришь, могут административку впаять, если найдут». Лол, які ж боягузи без волі і можливості самовираження. Як так можна жити, ховаючись від власної тіні? Хіба це життя взагалі? Ні, це жалюгідне існування. Вони живуть із страхом, не розуміють, як це боротися за свою свободу. Буквально не розуміють, як можна бути громадянином та воїном. І якщо до Сибіру війдуть китайці, замість супротиву вони відразу ж підуть замінювати свої паспорти на усвайси з іерогліфами. Побачите, це буде феєричне видовище. Армія освободителей тягнула трофеї. Але, бля, після піздюльки покидали всю форму. Планшет надо йому. 1500 гривень. Тупо утира. Віддаси хлопцям на нужди звода. Ну це воді. Ну хоч одне радує. Армія освободителів покидала речі, зброю. Передяглась в цивільну форму, завойовану, освобождену у місцевого населення, і повтікала. І повтікала армія освободителів. Ну що я можу сказати, армія освободителів? Від себе особисто дякуємо за те, що Збройні Сили України додавалась новітня їхня зброя. Ти що собі скажеш? Дякую за зброю. Значить, розвідувальний взвод треба переформатовувати в розвідувальну роту нашого батальйону. Амуніції зброї нам вистачає. Слава Україні! З психологічної точки зору пояснення тому, що відбувається, надзвичайно просте. У них немає сорому. Рашисти його заперечують. Так, звичайно, начебто емоція, отримана людством у ході еволюції. Але саме вона підштовхнула людство до гуманізму, благодійності, західних цінностей, які несуть цивілізацію подібного локомотиву вперед, якщо говорити про наш історичний етап. Сором – важлива емоція. Чому? Тому що вона підштовхує тебе до усвідомлення базового добра і зла. Завдяки сорому ти розумієш, до чого призводять злочини, а призводять вони до руйнування. Колективний сором веде до усвідомлення того, що не потрібно робити у майбутньому, аби бути адекватним суспільством, яке не руйнує все навкруги, а створює своє власне. Тим часом, на наш подив, вони не соромилися свого минулого, злочинів СРСР, агресії, мілітаризації, голодомору, етноциду. Навпаки, вони пишалися. Захід помилявся, думаючи, що винна тоді у тих злочинах була лише верхівка. Ні, винні були манкурти, громадяни СРСР. На казках про найсмачніший у світі пломбір і наддержаву вони виростили нове дегенеративне покоління.
сотнями і тисячами трупами якого зараз вимощені поля та дороги моєї країни. І вони навіть подивитися на них нормально не можуть, бо їхній цар періодично блокує їм доступ до різних соцмереж, в яких того добра надзвичайно велика кількість: фото, відео, допити полонених. До речі, давайте дещо поясню вам про полонених, а то багато хто запитує. Тобто запитували раніше про те, як можна у лапках витримати людей з хронічними психічними захворюваннями і при цьому самому не від'їхати з колії здорового глузду. Про те, як це вислуховувати маячні ідеї та різні їх інтерпретації від пацієнтів, про те, як виглядає гостра фаза шизофренії або її дебют. Ви запитували, а я відповім, використовуючи наочний приклад. Але спочатку перегляньте це відео. Ну, ладно, короче, я живой-здоровый, не знаю, когда там, что, как, ну, в общем, я живой. Ждем тебя, сынок, любим, все, давай. Звони на свой... Мам, мне надо, чтобы ты на пару вопросов ответила. Один. Ой, Мам, ну так я жду этих пару вопросов. Зачем россияне? зачем россияне пришли на Украину убивать украинский народ? А зачем НАТО, это самое, Украину напичкала орудием, Чем? Каким оружием? ГТМом, Чем? инструкторами, чтобы напасть на Россию? Извини меня, тут дело было так. Или Украина нападет на Россию, или Россия на Украину. И не на Украину, а Мам. на НАТО. Мам, Можно еще Это вопрос? значит, Третья мировая война. Можно я задам вопрос? Здравствуйте, меня зовут Владимир, я журналист. Скажите, пожалуйста, вот в других странах, в том числе в Прибалтике, например, да, там тоже все то же самое есть, да? Почему вы думаете, что именно Украина, и в Польше это же самое все есть, почему вы думаете, что именно Украина должна была напасть на Россию? С чего вдруг? А потому что там все планы ваши разработали. Мало того, что Украина создала еще коронавирус, и сказали, что это Китай, а у вас там этих биолабораторий сколько? мам, что ты так Ну, несешь? не надо. Так они были и при Союзе еще эти биолаборатории у нас, и существуют лаборатории, и уже доказано и подтверждено, и множество фактов, что... Мало того, что я вам скажу то, что я знаю, еще раньше знала, что Украина сама себе не принадлежала давно уже, даже вся земля украинская уже у Америки, что там Мам, все посажено у американцев. Мы нападали не на Украину. В смысле вся земля? В смысле вся земля у американцев? Что вы имеете в виду? Конечно, у американцев. Сынок Байдена там командовал, как у себя дома. Так или не так? Сынок Байдена был в совете директоров одной из компаний в Украине. У нас демократическое государство, у нас есть компании различные, и вот сынок Байдена был в одной из этих компаний. Государство, да вы придаток НАТО. Еще бы дня 2-3, и вы бы уже вступили в НАТО. Это уже все доказано. Так я еще раз задаю вам вопрос. Вот Польша, например, в НАТО. Почему вы считаете, что если бы Украина вот вступила в НАТО, хотя нас туда брать никто не собирался, напала бы на Россию? Почему вот именно Украина напала бы на Россию? А потому что так все настроили. 8 лет укреплялись. Укреплялись. Оружие слали на Украину. Ну, что же слали? Мы покупали оружие. Я прошу прощения, мы покупали оружие. Оно нам необходимо нашей армии, как и любой другой армии. Мы его покупали. Да вам сейчас деньги шлют. Миллиарды долларов. Ну, сейчас, конечно, шлют. На чьи деньги? Сейчас, после вторжения России, конечно, шлют. То есть вы за это, вот за все, да, за то, что мы должны были на вас напасть, вы пришли нас убивать, правильно? А за что? Я не за это за все. Я знаю, что горе и у вас, и у нас, и в России, и на Украине. И что мы, бедные русские, эти самые простой народ, платим жизнью своих детей, так или не так, за то, чтобы кто-то... За то, что вы думали, что на вас нападет Украина, да? То есть вы платите жизнью своих детей за то, что вы думали или вам сказали, что Украина на вас нападет, да? Почему? Потому что это теория. Почему? Потому что это чистая теория, которую вам там рассказали, а фактов никаких нет. Украины для того, чтобы напасть на Россию. Ну все, ладно. Да, окей. пусть Я сын перешу. будет объяснить, что происходит.
Ты не понимаешь, видимо. Что? Я же видел это все. Не Я же попадаешь. видел это все изнутри, мам. Я понимаю, сынок. Мам, Тебе мам, видно, мам, что мам. тебе хотели показать. Да нет, мам, блядь. Ну что ты, А я мам? вижу то, что я знаю. Мам, ты смотришь телевизор, потому что. Поговори с папой, он тебе донесет. Папа адекватный мужик. Ну серьезно, ну ты еще несешь-то. Папа адекватный мужик, тоже уже на моей стороне. Да не может быть Дима. такого. Мам. Сынок, тебя переначали. Прости, пожалуйста. Мам, ну какое переиначили? Ну чего как зазомбированы это все, мам? Ну серьезно, ну чего как зазомбированный, мам? Я тебе сколько лет говорил, что это все... Что здесь зомбировано? И Навального посадили, блядь. И вообще, мам, ну о чем ты говоришь-то? Бедный Навальный. Подивилися? Нагадую, кількість таких відосів перевалила вже за десятки, якщо не сотні. А це я обрав, надаючи пріоритет двом його характеристикам, а саме довжині, воно коротке, і вираженості симптоматики, вона дуже яскрава. Продовжуємо. Трохи розберемо, що відбувається. Полонений пацан дзвонить матері під наглядом українців. Яка природна реакція має бути адекватною навіть не матері, а будь-якого родича? Правильно, уважно слухати і відповідати так, як буде прийнятно для тих людей, які взяли людину в полон. Це логічно. Не провокувати, не перебивати, уточнювати, що від тебе хочуть. Так би поводився я, будь-який мій родич, будь-який українець, ізраїльтянин, канадець, громадянин США тощо. Будь-яка адекватна людина. Це вже потім йдемо в поліцію чи прокуратуру та діємо так, як потребує того ситуація. Логічно ж? Логічно. У хворих із хронічними психічними захворюваннями, параноїдальна шизофренія або деменція і так далі, немає так званого гальма, страху за близьких, іноді навіть за себе. Емпатична частина повністю відрубається. Свідомість цілково зосереджена на своєму его і підживлюється маячною системою. Плаває у ній, як зазвичай кажуть психіатри. Співпереживання немає від слова зовсім. Сорому також немає. Далі, маячна система, маячення повністю заперечує будь-які факти, аргументи, протиріччя, які можуть її зламати або пошкодити. Вони ігноруються як білий шум для кристалізації марення. Саме тому у відео діалог більше схожий на монолог. Свідомість може приймати лише позитивні відгуки про маячну систему чи її складові. Зациклення. Системи маячення зазвичай дуже обмежені по своїй суті. Часто вони виглядають так. Навколо однієї-двох головних ідей будуються надбудови, що підганяють фантазію під реальний світ. Тому, якщо довгий час ви знаходитесь поряд із такою людиною, йде зістрибування. Це коли пацієнт повторює раз за разом одне й те ж. Часом слово в слово. Якось у мене на консультації була жінка з шизофренією. За 40 хвилин вона 17 раз, я порахував, повторила, що за нею стежать спецслужби і хочуть їй нашкодити шляхом спотворення хвильових фібрів. Не питайте мене, що це таке, я так і не зрозумів, що малося на увазі. Агресія. Коли маячення хоч трохи піддається сумніву, це викликає у пацієнта неминучу реакцію агресії. Найчастіше вербального характеру, іноді й фізичного. Це захисна реакція для збереження, як здається пацієнту, його світосприйняття та психіки, заляльковування свідомості навколо маячення. У принципі, це фінальна стадія. З вище описаних складових будується бар'єр, що відокремлює правильні факти та явища реальності, та неправильні хибні, які хоч трохи піддають сумніву маячення. Зазвичай ця стадія найбільш запущена. Вивести з такою можна лише шляхом примусового поміщення пацієнта в стаціонар та тривалої фармакотерапії. Бо в цей момент маячні ідеї вимагають від пацієнта робити речі злочинного характеру. Підпали, насильство, вбивство, порушення громадського порядку, дефекація у під'їзді, особливо часті випадки при деменції, наприклад. Тощо. Щоб до цього дійшло, наприклад, людині із шизофренією потрібні роки від початку захворювання без адекватного лікування. А тепер підсумовуючи, ні, я не вважаю, що у всіх жителів РФ шизофренія.
Це банально неможливо статистично. Імовірніше, індуковане марення або індуковане божевілля довготривалого характеру. А тим часом я просто вахую, як можна було так промити людей, що більшості похуй на своїх дітей. Розумію, факторів багато, злидні, пропаганда, удебілювання в школах, страх репресій, культ особистості і так далі. Однак, якщо німці ще могли звалити провину на незнання про існування концтаборів та свої злочини, хоч і безуспішно, то ці завжди мали змогу перевірити інфу, інтернет. Вони просто не хотіли і не хочуть, от і все. І так, такі діалоги, як на відео, у мої перші 5 років роботи, це 20% від усіх консультацій. Як я сам не з'їхав з глузду від такого спілкування, самокритика плюс інтелект. Так звана перевірка тези на реальність шляхом тієї ж рефлексії. Але в тому то й справа, для цього потрібно докладати зусиль. Більшість у рашці вирішило цього не робити, а плисти за течією. Ось чому вони такі. Що відбудеться, коли станеться прозріння? Коли маячні ідеї руйнуються, у пацієнта є 3 шляхи. Перший – піти в гостру фазу захворювання, повністю усуваючи себе від реальності. Другий – вийти на ремісію за допомогою лікарів. Третій – самоусунутись. На Ерефію чекає велика, дійсно дуже велика хвиля самогубств. Депресія також стане дуже поширеною. А згадуючи вихід багатьох фармкомпаній з їхнього сектору, опосередкована летальність психічних захворювань стане нормою, а не винятком. Можливо, мені їх жаль або я зловтішаюся? Ні, це просто прогноз. Взагалі у мене залишилось мало гуманізму та інших емоцій до РФ. Це більшою мірою вам для розуміння. Тому що нерозуміння противника може призвести до негативних наслідків. І якщо ви все ще не можете забути про ваше біле пальто, або ви двохстільцеводупий манкурт з Рашки, котрий розповідає про те, що не є частиною керівництва країни, значить ви ще більш тупий, ніж я думав. Як ви взагалі дивилися мої матеріали? Стаття 3 вашої Конституції буквально говорить: «Власть – це народ». Ви і є влада. Те, що ви її відкинули, закриваючи очі на свої обов'язки, своє майбутнє заради миттєвого примарного комфорту, це ваші проблеми. Незнання або заперечення вищого закону не звільняє вас від наслідків. І ви їх отримуєте сповна, про що сказав вище. Що? Хороші росіяни також є? Добре, підключимо логіку і математику. Візьмемо Санкт-Петербург. Мабуть, одне із найбільш ліберальних міст на Росії. Населення 5 мільйонів. На мітинг проти війни в Україні 24 лютого вийшло 2000 людей. Беремо калькулятор, ділимо 5 мільйонів на 2000. Нас підтримує 1 з 2,5 тисяч. Це 0,004%. Вдумалися? Припустимо, є ті, хто підтримує, але боїться або не міг прийти. Це можливо і скоріш за все так і є. Хай їх буде в 2,5 рази більше. 1 на 1000. А тепер уявіть собі натовп у 1000 жителів Ерефії, частина якого хоче вас убити, повісити, розіп'яти, розірвати в якомусь незбагненному нацистському пориві. А інша частина начебто особисто не хоче, але якби не дуже проти дій інших. А потім їм ще можна забрати до себе додому ваші речі. Але десь там є одна людина, яка дійсно проти. Вам буде від цього легше, коли вас будуть вбивати? Існування такої людини, на жаль, це статистична похибка, яка ні на що не впливає в таких масштабах, які ви намагаєтесь їй приписати. У пошуках підтримки не дивіться блогерів з Раші, ви її там не знайдете. Досить. У Німеччині 40-х років теж були антинацисти та антифашисти. Чи розплачувалися вони за злочини свого суспільства? Так, ось вам і вся відповідь. Гаага чекає. Новий Нюрнберг не за горами. Санкції нікуди не зникнуть ще довго.
А так, ви, жителі РФ, можете дивитись мене далі лише за двох умов. Перша, ви розумієте і відчуваєте сором. Ви відчуваєте відповідальність і не заперечуєте її. Ви готові понести покарання за все, що зробило ваше так зване суспільство. Тільки пройшовши через це, ви, можливо, спокутуєте свою провину шляхом репарацій і каяття. Друга, вчіть українську мову. Не буде контенту російської до перемоги, так що досить ставити це питання. Субтитри робляться виключно для інших країн, в яких люди хочуть вчити українську, або можуть дивитися контент не тільки однією мовою, яких у світі на хвилинку більше 2000. Для країн, населення яких було вимушено вчити російську мову внаслідок окупації СРСР, Азербайджан, Казахстан і так далі. Сподіваюся, через покоління носіїв російської мови буде в декілька разів менше, а от носіїв української більше, і я прикладу до цього руку. Інші вузькомовні росіяни, кнопка відписки знизу. Йдете слідом за російським військовим кораблем. Любителі СРСР, ватани, рашисти та інші вурдалаки. Якби я міг, я б вас усіх відписав сам, але це не передбачено Ютубом. Взагалі не розумію, як ви могли на мене бути підписані. Це ж когнітивний дисонанс дивитися контент, що просуває гуманізм і викриває жахи війни, і при цьому бути хворими ідеями окупації, знищення війни, геноциду і розрухи. Ще хотів попередити вас, співгромадяни, їх риторика міняється. Якщо 3 перші тижні вони були агресивні та побєдобєсні, зараз вони проштовхують наратив «О Боже, це така страшна війна, ми цього не підтримуємо, скоріше здавайтеся, треба закінчувати цей жах». Не звертайте уваги, вони скиглять, тому що розуміють, що їм пизда. Якщо б вони мали потенціал до виграшу, вони б говорили інакше. Б'ємося до перемоги, інакше нашим нащадкам знову прийдеться пережити те, що зараз переживаємо ми. Добрий рашист буває тільки 200-м. Українці, ми перемагаємо. Вірте та підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!